Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні ми будемо говорити про те, що цікавого я прочитала у квітні. Насправді, мова буде йти всього лише про дві ось ці книги, це «Макс Кідрук». Я вирішила зробити дві частини прочитаного, тобто зараз розповісти вам про «Макса Кідрука» і дві книги, які я прочитала. А в наступній частині, яка вийде згодом, розповісти про все інше. Ось якимось таким чином я вирішила поділити ці книжечки. Сподіваюсь, ви не проти. Так, я вирішила розповісти про ці дві книги окремо, тому що, по-перше, думаю, лінивий на моєму каналі тільки не знає, що я обожнюю Макса Кідрука, і мені не шкода виділити на нього ще один додатковий ролик. А по-друге, тому що в квітні у мене був марафон, де я намагалась прочитати 10 книжок за тиждень, нічого з того не вийшло. Дізнатися, як все проходило, можете ось тут за посиланням. І, власне, загалом за квітень я прочитала дуже багато книжок, тому це все вмістити в один ролик трошки дивно. Він буде просто мега великий, нашу нам такого. Поділимо його на декілька маленьких. Так от, власне, «Макс Кідрук». Прочитала я дві його книги. Перша книга, з якої ми почнемо, це «Твердиня». Вона вийшла друком уже дуже-дуже давно, і я коли розповідала, що я обожнюю Макса Кідрука, мені подобається, як він пише, і так далі, тому подібне, всі говорили «Ань». Поки не прочитала «Твердиню», навіть нічого не говорить, тому що насправді «Твердиня» – це одна з найкращих його книжок. По-перше, я дуже специфічно ставлюсь до цих історій найкращі книги якогось автора, тому що для мене особисто найкращою книгою не стала «Твердиня». Мені вона сподобалась, але не так, щоб я могла сказати, що це найкраще, що написав автор. Згодом про це поговоримо. Тому, власне, як бачите, у мене в руках є ця книга, я її прочитала. Що можу сказати? Про що, власне, буде йти мова? Мова йде про товаришів, які вирішили одного разу зібратися в якусь таку цікаву екстремальну подорож. І поки вони думали, куди їм поїхати, їм підвернувся чоловічок, який дав карту дуже цікавого місця, твердині, це про яке ніхто не знає. І оці хлопці-екстремали вирішили все-таки добратися. Все виявилося не так просто. І насправді подорож була не на життя, а на смерть. Далі все, що відбувалося, все було в стилі Макса Кідрука, тому що було дуже багато містики, яка потім дуже класно пояснювалася наукою. Мені здається, що саме в цьому фішка Кідрука, саме в цьому те, що мені найбільше подобається, це те, от як він, власне, умудряється якісь дуже дивні, навіть подекуди містичні, хорорні, трилерні історії плітати в якийсь науковий підтекст. Навіть якщо це вигадка автора, вона все одно звучить настільки переконливо, що я їй вірю. Я думаю, в мене історія, коли я не повірила в книгу Макса Кідрука, це була історія з ліфтом, і тут я залишу посилання на ту книгу, на той мій огляд, що мені там не сподобалось. В інших випадках те, про що пише автор, це прям те, що я реально уявляю. І навіть його вигадка здається мені дуже-дуже правдоподібною. Я не зразу в'їжджаю, що так ще поки не є, або що так не є, і так далі, і тому подібне. Що стосується «Твердині», власне, дуже цікаво, гостросюжетно. Дуже багато таких моментів, які мене особисто лякали. Тобто тут такого жахастика трошки більший відсоток, там нехай буде на пів відсотка, але трошки більше, ніж у всіх інших книжках, мені так здалося. Але в будь-якому разі найкращою книгою автора я її назвати поки не можу. От серйозно, для мене поки нічого кручого, ніж його книга «Де немає Бога», немає. Чому? Так вийшло цікаво. Тому що там є, по-перше, ця класна історія. По-друге, оцей такий психологічний підтекст, я знаю, дуже багато критиків говорили про те, чи може автор про це писати, якщо він там не був в шкурі людей, які борються за життя. Як на мене, вдалося йому це описати дуже класно. Тому отут там залишу огляд і на ту книжку теж. Тому це поки для мене the best. Але ця книжка теж дуже мені сподобалася. Тому якщо часом не читали «Твердиню», але вам подобається, що пише Макс Кідрук, то, власне, спробуйте. Я думаю, ви не розчаруєте. Наступна книга – це «Заради майбутнього», і це збірка оповідань. Насправді, деякі ці оповідання вже друкувались в інших виданнях, тобто в інших якихось збірках. До прикладу, я особисто з них читала збірку «ДНК», яка мені дуже сподобалась. І єдине от включення цього оповідання сюди мені здалось трошки нелогічним, тому що якщо ви читали книгу «ДНК», а якщо не читали, отут я вам залишу огляд цієї книги, вона мені дуже сподобалась самим сенсом. Тобто там ряд українських авторів пишуть по великому рахунку одну історію. Вона неймовірна, задумка неймовірна, сама історія неймовірна, і заключна частина, якщо не помиляюсь, Макса Кідрука там була саме заключна частина, теж прямо б'є в яблучко, тому книгу «ДНК» вам рекомендую. Тут це оповідання мені здалось трошки, як би вам правильно сказати,
неповним, тому що от без цієї передісторії, цього всього, що відбувалося раніше, мені трошки не вистачило. Але це моя особиста думка, тобто ви можете в неї не орієнтуватися. Що стосується оповідань, то тут дійсно, якщо я не помиляюсь, близько 10 оповідань, і всі вони доволі різні. Тобто тут не буде такого, що ви читаєте книгу під одним настроєм. Дуже часто збірки оповідань робить таким чином, що вони, знаєте, по настрою однакові. Тобто, якщо жахастики, то жахастики. Якщо трилери, то трилери. Якщо гумор, то гумор. Тут ні, тут буде все. Буде така зборна солянка, але на будь-якому разі дуже цікава. Я читала залпом, так прям от оповідання за оповіданням. Я ковтала і ковтала. Я не могла зупинитися просто. Але ці моменти, коли ти щойно прочитав таку доволі щемливу історію про те, як хлопця розвели на гроші, і там у нього проблема, у нього хвора дружина, і ти оце читаєш, така прям фух. А потім якась історія з ржакою, а потім якась історія про хлопця, який там намагається полетіти на аероплані, і треба в'їхати, як на повітряній кулі, перепрошую. І треба в'їхати, як то відбувається. А потім після цього ще тебе кидає в щось інше. Потім хорор. Ну, тобто, оце все, воно дуже такий, знаєте, класний мікс з емоцій. Мені сподобалось, але я не знаю, чи це підійде всім. Тобто, якщо ви любите більше читати нас по настрою якісь оповідання, то я б вам рекомендувала цю книгу, звісно, прикупити. І читати по одному оповіданню, там, по два оповідання, не залпом. Книгу точно можу порекомендувати для знайомства з авторами, якщо ви часом ще не читали Макса Кіндрука. Не знаєте, що очікувати, але всі навколо вам його хвалять, і ви от не знаєте, як в принципі з цим жити, то я рекомендую вам цю збірку оповідань. Чому збірку оповідань? Тому що так ви побачите стилістично, як працює автор, а ви побачите, які в нього от основні мотиви, да, на чому він б'є, тому що тут дуже багато буде оповідань, які насправді мені дуже нагадують по настрою його книги, тобто десь воно перегукується. Більш того, мій чоловік почав знайомство з автором саме з його оповідання, яке тут теж, до речі, включене. І після того він сказав, окей, давай мені читати, мені цікаво, що цей чувак пише. Тому, в принципі, можете спробувати познайомитись з автором через оповідання. Я особисто в захваті, думаю, це вже зрозуміло з цих моїх хвалебних от. Звісно, це не роман, звісно, це не якась солідна книга, або ми тут з вами про неї говорили вічно, але в будь-якому разі ця збірка оповідань доволі класна. Тому, якщо любите оповідання, любите Макса Кіндрука, то вам треба її читати прямо вже. Власне, саме про ці книги я хотіла з вами поговорити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!